Пані Василина – одна з тих, чия хата постраждала від буревію, що пронісся Рахівщину 17 жовтня. Жінка каже, те, що відбувалось на дворі, було схоже на страшний суд. Небо було чорне, а в повітрі літали шматки дахів від сусідніх будинків. З тої сторони, з тої, то всі навал мені відкрило. Та й пішло геть далеко, чуде по сусідах усюди. На наша вулиця дуже особливо постраждала. Наша вулиця постраждала багато, не знаю, скільки тут у нас будинків. Будинки, навірно, 20-30. Відновити покрівлю жінка старалася якнайшвидше. Каже, з цим зволікати було не можна. Ремонт обійшовся в чималі гроші. У нас такого і не було ніколи. Щоб так будинки розкривало метало, так шиферами цими, то такі був буря, така була, що страшне. Замокло геть, і стіну треба було розбирати, і сіновал перекривати. Що треба було міняти повністю кришу. Я 100 листів в шифер купила, 100 листів, 14 тисяч, а ще майстрам заплатити. То обійшлося. Руйнував потужний вітер і дахи на сусідніх хатах. Десь частково, а десь повністю будинки залишились без покрівель. Кришу на половицю, можна казати, половицю зняло, а другу побило. Що ще там трошки було, що ще було, знаєте що. А як криша бійте, де сестра тої четвертої хати до нас усі трапила, то можете собі уявити, що могло бути. Свої хати люди перекрили, а от дерева, які зламав вітер, кажуть, вже не відновити. То дуже був вітер. Знаєте, я ж відколи живу, такого в нас ніколи не було. Ну ніколи. Деякі дерева вітер виривав з корінням. Пані Олена каже, найбільше шкодує за своїми грушами, які завжди рясно родили. Падали, а де дасть марічка? Ну, а тут, видите, обліпіхи, калина, буріху там ще теж, вже він на тих, видите, видите, як вітер віяв? Отако, так ось, все нахилено. Постраждали від негоди в селі Біле не один десяток родин. Вже наступного після буровію дня тут створили надзвичайну комісію, яка оцінювала суму збитків. Та чекати на відшкодування від держави у місцевих часу не було, адже синоптики знову прогнозували проливні дощі. Доводилось навіть позичати, аби завершити роботи. Наразі ж цю стихію вже визнали надзвичайною ситуацією регіонального рівня, а це дало підстави звертатись до Кабміну для відшкодування збитків. Це було списки складені людей, акти обстеження, подано у Кабінет міністрів, тому що ця ситуація, це 17 вересня буревій, визнана надзвичайною ситуацією регіонального рівня. То ці кошти ще не надійшли, але ми їх очікуємо і вони будуть адресні. В районі сподіваються, кошти на ліквідацію наслідків негоди надійдуть найближчим часом і люди зможуть повернути борги.